Це дівчина у норковій шубі, старша слідча Шевченківського райуправління поліції. Вона – капітан. І на цих кадрах військова прокуратура затримує її за хабар. Білявці зачитують постанову про обшук, а потім просять показати гаманець. У ньому лише 310 гривень. А найцікавіше починається, коли жінку просять показати сумку. З неї вона витягує цілий пакунок доларів – 8 тисяч. За що ж слідча отримала стільки грошей? 5 тисяч доларів за закриття кримінального провадження та ще 3 тисячі доларів за виділення сказаних матеріалів та передачу заявнику оригіналів розписок, які були фактично основними доказами в вказаному кримінальному провадженні. Старша слідча розслідувала провадження про шахрайство. Один підприємець не повернув гроші іншому. Поліцейській вистачило зухвальства викликати боржника у свій кабінет і запропонувати залагодити справу. Чоловік погодився. Підкликала його до комп'ютера з особистим ключом доступу, зайшла до реєстру, закрила кримінальне провадження, проставила підпис та дату постанови про закриття кримінального провадження. Щоб отримати свої 8 тисяч доларів, слідча не стала вигадувати жодних хитрих схем. Вона сама спустилася з підозрюваним на вулицю до його машини, сіла в неї і там отримала гроші. Як обіцяла, слідча на очах у боржника знищила головний речовий доказ у справі – порвала його розписки. За задумом слідчої, як вона пояснювала нашому заявнику, що вказаний документ є єдиним підтвердженням того, що він вчиняв чи не вчиняв якісь шахрайські дії. І у випадку, якщо оригінали вказаних документів чарівним способом зникнуть, жоден із подальших слідчих чи прокурорів, які будуть здійснювати судове розслідування, не можуть довести, що вказані розписки були написані саме ним. Щоб вийти сухою з води, Світлана планувала підкласти у справу копії знищених розписок. Та щось у її простому плані пішло не так, коли з'явилися слідчі військової прокуратури. Поліцейську затримали із доларами, із рештками порваних розписок. Звідки гроші, Світлана пояснює оригінально. Зі слів затриманої, грошові кошти, які були вилучені у неї в ході її затримання, заявник, тобто фігурант у справі, яку вона розслідувала, у неї позичав, і от 16 листопада він начебто повернув їй кошти, борг. Сьогодні на слідчій уже не дорога шуба, а звичайна спортивна куртка. Світлана прийшла до прокуратури, де їй офіційно оголосили про підозру. Замість недолугих пояснень – уже мовчання. Скажіть, за що вас задержали? Що це були за гроші у вас в сумочці? Ми з'ясували, що Світлана працює в Шевченківському райуправлінні поліції з 2015-го. Раніше була слідчою в Київському обласному управлінні. Згідно з її електронною декларацією, жінка не має нічого, окрім невеликої зарплати – 5 тисяч гривень. Ні машини, ні квартири, жодних заощаджень. А тут вона за день отримала свою зарплатню за 3,5 роки. Щоправда, Кримінальний кодекс оцінює такі заробітки на 8-12 років в'язниці.